Обурені мешканці, бюлетені, які не довезли до виборчих дільниць, і дільничні комісії, які працювали майже цілодобово. У Бурині намагалися провести повторні вибори. Дільниці відкрилися вчасно, але бюлетені залишилися у Шосткинській друкарні. Тож виборці йшли з виборів, так і не проголосувавши. Чому так сталося і чи зривали вибори навмисне? Спробуємо розібратися. У Буринській ОТГ мешкає понад 22 тисячі людей. У жовтні 2020-го в громаді провели вибори міського голови, де, набравши 52% голосів, переміг Віктор Ладуха. Цієї осені суд скасував його реєстрацію на посаді через невчасно подану заяву. Тож на 26 вересня було призначене повторне волевиявлення. Напередодні, 25 вересня, члени територіальної виборчої комісії намагалися отримати в друкарні бюлетені. Все залишається тут, вони його пломбують, нам як комісії в складі трьох людей, на чолі з заступником, нам це не віддають. Ми вбачаємо в цьому просто тупо зрив виборів, які повинні відбутися завтра. От ви бачите, бюлетні є, це все було пророблено, колосальна робота. Керівництво друкарні відмовилось видавати бюлетені членам ТВК. Ми попросили, дайте правильні документи, щоб була печатка, щоб був голова комісії згідно закону України підписувати всі документи виборчі. Повинен голова комісії. Постанова про визначення заступника голови обов'язки не скріплена печаткою. Ми попросили зробити правильні документи і забирайте, будь ласка. Все зараз ховаємо, закриваємо на державну охорону, у нас сигналізація під державною охороною. От. І вибачайте, робіть правильні документи, забирайте і проводьте собі вибори. Частина членів ТВК впевнена, на керівництво Шосткинської друкарні здійснюється тиск з метою зриву виборів. Три дні роботи, яку ми провели із моїми колегами, коту під хвіст, по-інакшому я сказати не можу. Справа в тім, що ми приїхали сьогодні зранку, була заключена договора по виготовленню бюлетнів, у нас завтра вибори. Нам ці бюлетні надрукували. Сьогодні, приїхавши за бюлетнями, нам їх просто не видають, тому що під'їхала поліція, тобто нацьковані люди, які точно знали, що треба. Нам вчора зривали цілий день, щоб ми не провели засідання територіальної виборчої комісії. Затяглося це увечір, зривав це засідання голова, визивав поліцію, тобто звинувачуючи нас, що ми тиснемо на нього, що по факту не є таковим. Тому що ми працювали і хотіли цих виборів. Із Шосткинської друкарні члени ТВК їдуть до Бурині. На засіданні територіальної комісії намагаються з'ясувати, хто ж таки поїде за бюлетенями. Це рішення незаконне. Я не готовий там не підписуватись, не ставити печат. Натомість члени ТВК вимагають, аби за бюлетенями їхав голова комісії. На цьому наполягає і керівництво друкарні. Але вона каже, нема питань, я дам це все, але пускай приїде голова зі своїм посвідченням, підпишемо, говорить, всі акти прийому передачі. Печаті ставимо, ви забираєте її і проводите вибори. Згідно виборчого кодексу, фінансування повинно бути з місцевого бюджету. З місцевого бюджету не виділені взагалі кошти, коштів нуль. А ви запропонували те, що я не підтримав і вважаю незаконним рішенням, підгарантійні листи. Підгарантійні листи я не готовий підписуватися, це кримінальна справа. Членів ТВК обурює така позиція голови. Чому ви самоустраняєтесь і нічого не зробили за три дні нашої праці? Це є в прямому ефірі. Депутати Буринської міської ради не зібралися на позачергову сесію, тому рішення про виділення коштів на друк бюлетенів прийнято не було. Натомість надали гарантійні листи, пояснюють у міській раді. Депутати міської ради, які зараз очолюють міську раду, проігнорували абсолютно все, не прийшов. Цілий день ми їх шукали, шукали всі абсолютно, навіть люди звичайні шукали, де хто є, щоб заставити їх прийти на сесію і проголосувати за виділення коштів для того, щоб ми провели вибори у звичайний, нормальний людяний спосіб. Цього не вийшло. Ситуація в громаді дуже критична, накалена повністю, тому що по селах йдуть повністю погрози населенню, щоб не з'являлися на голосування, дзвонять дзвінки до територіальних комісій, до населення, їздить машина, повністю розповідає, що відбуватиметься теракти, будуть привезені бандити, залякування, запугування, щоб населення взагалі не приходило на голосування. Ввечері перед виборами представники дільничних виборчих комісій приїжджають до ТВК забирати бюлетені, але їх так і не отримують.
громада Бурині підготувалася до виборів, але, як вияснилося, наша ТВК не готова привозити бюлетні і виборів, по-відомому, завтра не буде. Ви цим обурені? Ми дуже обурені цим, тому готові ми і громада, я думаю, мене підтримає, завтра вийти і від голови і від секретаря Власенко потребувати всіх об'яснень. Якщо не будуть бюлетні, це винне голова ТВК і секретар ТВК. Це все саботаж. Тому сьогодні територіальна комісія не повністю проголосувала за те, щоб ці бюлетні забрати. Я думаю, що громада дуже обурена, а це правда. І щось буде серйозне, тому що беззаконня не повинно бути. Члени дільничних виборчих комісій чекають у ТВК до 4-ї години ранку, але бюлетенів так і не отримують. Як і пояснить, як діяти далі. Тому о 8-й ранку відкривають дільниці. Наша дільниця підготовлена, ми чекали бюлетні до останнього. Зараз ми будемо складати акт, що на даний час на нашій дільничній виборчій комісії бюлетнів немає і будемо чекати вказівок ТВК. Ми отримали попередні списки, ми отримали уточнені списки, ми підготовили всю документацію, яка потрібна для того, щоб провести голосування. Договорилися за транспорт, хоча нам кошти на транспорт нам не виділили, на бензин чи на газ, на чому машина нам не виділили. Навіть ось елементарно, ми в п'ятницю їздили отримувати уточнені списки виборців, і я машину заправила за свої гроші. Тож члени ДВК вимушені повідомляти жителям громади, що надати бюлетені не зможуть. Нема у нас бюлетнів, нам не привезли бюлетнів. На мою думку, це боротьба кандидатів між собою. Хто винуватий? Хай правоохоронці доказують, виявляють і доводять до населення. Жителі Бурині обурені, адже прийшли на дільниці, отримавши офіційні запрошення, але виконати громадянський обов'язок не можуть. Бумажечка нам прийшла, а ми, як нормальні люди, прийшли віддати свій голос. Поїхали в Сум, будемо їхати, заїдемо ще. Прийшла голосувати, а його нема, в силу дійшла з-за железної дороги. Ніхто не об'яснив, ніхто не пояснив, що в газеті про написали, що 26 числа, от люди йдуть. У селі Успенка, яке входить до складу Буринської ОТГ, виборці кілька годин простояли під дільницею. Чекали, що бюлетені таки привезуть. Стільки збутуражить народу все село. Люди вже половина побули і вернулись назад. От, і ждуть же всі ж бюлетені, що кажуть, же, що ще повинні ж привезти бюлетені. А чи привезуть їх, чи не привезуть, хто знає. За чому порушають мої права, не дають проголосувати? Що це таке? Це у нас такі порядки, да? Я не думаю, що це випадковість, тому що завжди вибори проходили заплановано, а це сьогодні щось зовсім нам не зрозуміле. Своє обурення висловлюють членам територіальної комісії. Ті звертаються за роз'ясненнями до голови ТВК. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. У Слободі, а це найбільше село Буринської громади, виборці влаштовують мітинг під дільницею. Зачем каламутить оцю воду? Люди вибрали раз чоловіка, все, пожалуйста, хай він і керує. Не можу проголосувати, не дають же нічого. Нема, бо не привезли бюлетені. Значить, ми просимо вас, вся громада, всі люди, а скільки попід вулицями стоїть, вони не можуть дойти. Ну так що це робиться? Прошу вас навіть, от усіх людей. На дільниці пояснюють, були повністю готові до проведення виборів. Скриньки, кабінки, і столи, і люди, все підготовлено. Но, вибачте. Не... Які подальші дії? Вам пояснюють, що робити? До 8-ї вечора? До 8-ї вечора обов'язково, щоб на нас не спихнули, що ми винуваті. Ми ж присутні, ми працюємо, ми все робимо, ну тільки ж ми не винуваті, що? Тож місцеві жителі викликають поліцію. Збирають підписи на колективну заяву на те, що зірвали вибори. Люди прийшли виявити своє волевиявлення, але не в змозі, тому що деякі люди зробили так, щоб люди не проголосували. До виборів були готові усі 28 дільниць громади, говорить один з кандидатів на посаду голови ОТГ Віктор Ладуха. Але люди тут не винні, люди повинні зробити свій вибір. Ви знаєте, вибори були оголошені на 26 вересня.
Я як міський голова був обраний в жовтні 2020 року, прийняв присягу, але вони злочинними шахрайськими діями через чорного нотаріуса внесли в реєстр другу людину і хотіли провести вибори. Але коли вони побачили, що програють, дуже здорово. Як і мешканці громади, він чекає реакції правоохоронців. Голова ТВК, який виконує злочинні накази, не отримав бюлетні. І бюлетні не доставлені були з Шостянської друкарні, вони надруковані в місто Бурин для того, щоб роздати членам ДВК. Я думаю, що це кримінальна відповідальність, по-перше, керівника ТВК. В частності, вони його поміняли 4 дні назад, не дали людям висловити своє волевиявлення. І я думаю, що згідно Конституції, згідно Кримінального кодексу, ті, що це зробили, повинні понести покарання. Позов про скасування реєстрації попередньо обраного міського голови подав Іван Рябоконь. Він також є кандидатом на цю посаду і запевняє, хотів, аби вибори відбулися. Я дуже не хотів, щоб їх переносити. Я хотів, щоб вони відбувалися в свій час, в правовому полі, саме головне, щоб в подальшому їх неможливо було скасувати. Розумієте, чому ці вибори були б скасовані? Це однозначно. І так як я розумію, це моя думка особиста про те, що опонент розумів, що він програє, і коли програє, скасувати ці вибори. Все. Обурений тим, що відбувається у день виборів, і Олександр Непочатов, третій кандидат на посаду голови. Говорить, право обирати і бути обраним передбачене Конституцією, тож ті, хто забрав у народу це право, мають нести покарання. У мене великий вопрос до голови ТВК. А чому він не скасував вибори, по-перше? По-друге, зобов'язав в людей відкрити дільниці 8-ї ранку. Цілий день люди до 20-ї години побили на дільницях. Сьогодні вони приїхали сюди. Кожному треба, вони є робочими у голови ТВК, кожному треба буде заплатити заробітну плату, відрахування заробітної плати, компенсувати треба буде всі затрати по автотранспорту. І мені цікаво, з яких джерел він буде оплачувати їм заробітну плату. Приміщення, де повинна працювати ТВК, зачинене. Люди збираються там вже після 8-ї вечора. Виноситься на голосування затвердження порядку денного засідання комісії, які включають такі питання. Перше – порядок знищення бюлетнів. Друге – приймання документації від ТВК. Третє – фінансування ТВК. І внести передання відкритим. Першим обговорюють питання знищення бюлетенів. Моя думка – бюлетні були виготовлені незаконно. Відповідати за них ніхто не має права, тому що вони виготовлені незаконно, по гарантійному листу. Обговорювати дане питання я не бачу сенсу, і більше того, вони виготовлені незаконно і знищувати, я не знаю, хто там хоче, хай їх знищує. Яким чином вони нам виготовлені, скільки їх там, ким це зафіксовано, не зрозуміло. Ви особисто, я не побачила у вас ніякого бажання того, щоб ці вибори пройшли, щоб люди використали своє право ще раз зробити свій вибір, який вони зробили рік тому. Ви абсолютно нічого не приложили. Суперечки членів ТВК переривають представники дільничних комісій. Ганьба! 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 Люди, які вже другий день поспіль працюють майже цілодобово, хочуть здати печатки і документи з виборів, що не відбулися. До 4 часов утра сиділи тут, а так? І опять приїхали, будемо до слідуючих 4 часов утра сидіти. Ви об'ясніть людям. Зірвали вибори, не видали нам бюлетні, нічого. К чому це зробили таке? Що? Більшість членів ТВК голосувало за те, щоб виносились інші питання, на жаль, а не те, що ви говорите. А що, будь ласка, запитайте. Так ви ж засідали, стільки вже засідаєте? Запитайте, будь ласка, у більшості членів ТВК. Ну і що? І що вони? Учора ми теж сиділи, ждали. До 4 часов утра. І що вирішили? Зірвати вибори? Ні, зірвали. Бюлетні де? Ви нам предоставили? Ми якраз вирішуємо це питання. І що воно? Все вже? І що ви вирішуєте? Ще одне питання, яке виникає у громади. Хто відповість за зрив цих виборів і коли призначать наступні? Ви представте, як потоптатися по людям на сьогоднішній день. Це неможливо. Вони потоптались по Конституції, потоптались по вибору людей.
І як простій людині на сьогоднішній день, якщо вони таке зробили, добити справедливості? Я прожив, гляньте, до сивини, такої я ще не бачив. Жителі Буринської громади просять правоохоронців та представників вищих органів влади відреагувати на ситуацію. Найімовірніше, в Бурині проведуть ще одні повторні вибори. Коли – на це питання ніхто сьогодні відповісти не може. А на них знову потрібно буде виділити кошти. І кошти ці будуть платників податків.